9 ранку три мобільні бригади отримують вакцину Pfizer. Перші мобільні бригади – це мобільна бригада ПМСД Деражні, потім мобільна бригада ПМСД номер 1 міста Хмельницький і третя мобільна бригада ПМСД номер 2 також міста Хмельницький. Зараз вони отримують вакцини, необхідні супроводжуючі документи, вакцини вони будуть перевозити в спеціальних сумках-контейнерах, ось які, всередині яких знаходяться термометр та холодогени. Перед відпуском її вона не менше ніж за 3 години розморожується і в подальшому зберігається вакцина при температурі плюс 2, плюс 8 Цельсія. Тобто в нас все є для того, щоб вакцину зберігати при певних цих умовах зберігання і для видачі подальшому мобільним бригадам. Лікар мобільної бригади Олександр Яцюк каже, робота із Pfizer-ом дещо відрізняється від інших вакцин від коронавірусної інфекції. Тут, скажімо так, певні корективи вносять те, що ми маємо спочатку її забирати зі складу, тому що там має дотримуватися холодовий елемент, мінус 60, мінус 80. 70 градусів. В залежності від того, як зберігається вакцина і як вона розводиться, а все інше майже однаково. Отримавши вакцину, одна із мобільних бригад поїхала проводити щеплення у Хмельницький геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці. 99-літня підопічна геріатричного пансіонату Марія Шупляк вже провакцинована. Про самопочуття каже. Себе я почуваю добре. Прийняла вакцину, щоб бути здоровим. Лікар-геріатр Ірина Пашковська також сьогодні імунізувалася. Розповідає, що перенесла вакцину добре. В принципі, укольчик як укольчик, там ніяких таких больових якихось відчуттів я, наприклад, не відчувала. Загалом у Хмельницькому геріатричному пансіонаті сьогодні щепили 54 особи. Це працівники та підопічні, говорить директор закладу Іван Моцний. Завтра продовжать вакцинацію, додає чоловік. В нас по списку ті, що погодилися вакцинуватися і підопічні працівники – 117 чоловік. Сьогодні провакцинувалися декілька літніх, самих старших, це пенсіонери, які мають вже 100-річний вік. Ми їх пустили в першу чергу, так сказати, і працівники. Що є люди, які відмовилися, є ті, які недавно перенесли коронавірус, вони поважали, що це зарано ще зробити. То в нас відмовилося 28 чоловік, 28 підопічних. На Хмельниччині імунізацію вакциною Pfizer проводять три мобільні бригади, розповідає головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Світлана Лукаш. Сьогодні Солопківці, Хмельницький геріатричний і Бахматівці. Завтра також продовжують працювати по місту Хмельницькому, по геріатричному, Виноградівський і Зіньковецький. Загалом в області 27 пансіонатів для людей похилого віку та 5 відділень тимчасового перебування. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.